Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Осюк. Сьогодні, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, поговоримо про те, що ховається за образом, який відомий всім нам з дитинства, суворого чоловіка в кожусі та шапці, та що пов'язує Шевченка з Миколаївщиною. Отже, гості нашої студії сьогодні – це Оксана Філатова, доктор філологічних наук, професор-завідувач кафедри української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, та Ігор Марцінковський, кандидат медичних наук, доцент Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, голова громадської організації «Українське товариство просвіта» Миколаївщини. Отже, вітаю вас у студії. І перше запитання. Для багатьох українців образ Тараса Шевченка вже став канонізованим. Ваша особиста думка, хто такий Тарас Шевченко? Прошу, пані Оксано. Тарас Шевченко – талановитий поет, геній. Але водночас Тарас Шевченко для мене жива людина з плоті і крові. Геній, який волею, Божою волею став світочем для цілої нації. Дякую, пане Ігорі. Також це жива людина, талановита, геніальна людина, яка зуміла своєю працею, своєю творчістю зробити те, що не могли зробити до цього всі покоління інтелектуалів в Україні. Перше – об'єднати націю. На Сході, на Заході, на Півдні і Півночі, в Україні і поза Україною, для одної ідеї – побудови української національної держави. Так традиційно він став основоположником нової української літератури, мови, але сама більша його заслуга якраз, і за це його люблять українці в Україні і поза Україною. Пані Оксано, до вас таке запитання. Взагалі, народження Шевченка, навколо народження Шевченка, дуже багато таємниць. Деякі вчені вважають, шевченковзнавці, вважають, що батьками Тараса Григоровича не були Григір та його перша дружина Катерина. І взагалі, як вдалося осиротілій дитині потрапити у хату панську? Ви знаєте, в кожній біографії Шевченка згадуються батькові слова, коли він, помираючи, роздавав нехитрий скарб своїм дітям. Синові своєму Тарасу нічого не дам, бо йому нічого не треба. З нього буде або велика людина, або велике ледащо. І ось ці слова досі інтерпретувалися як пророчі щодо майбутньої життєвої долі Тараса Григоровича Шевченка. Але в народженні Тараса Шевченка існує дуже багато таємниць. Наразі шевченкознавці, дослідники мають чіткі підтвердження, що справді матір'ю Тараса Шевченка є Агафія. Щодо батька я скажу трішки пізніше. В метричних книжках, одна з яких знаходилась у парафіянській церкві, інша в Київській духовній консисторії, вказується спочатку в графі «мати» Агафія, потім виправлено і записано Катерина. Хочу сказати, що відомий графолог Інеса Гольберг з Ізраїлю довела, що обидва записи належать одній людині. Отже, виправлення робив один і той самий священник. Графі «батько» вказано Григорія Шевченка. То хто ж така Агафія, яку першою вписали в метричну книжку? Агафія – це молодша сестра дружини Григорія Івановича Шевченка, Катерини. Але вона одразу після пологів, як засвідчують дослідники, померла. Можливо, і цим пояснюється переїзд родини Шевченка – Кирилівку, Моринці, переїзди їхні. Можливо, таким чином хотіли приховати сам, по суті, акт народження і факт народження, незаконного народження Тараса Шевченка від пана Енгельгарта. Зараз навіть такі існують версії, що батьком Тараса Шевченка міг бути пан Енгельгарт, який був холостяком, ніколи не був одружений,
Але мав 5 позашлюбних дітей, 3 синів і 2 доньки. Лише одного сина він прийняв – Павла Васильовича Енгельгарта. І от якраз є така версія, що Тарас і Павло є рідні брати по лінії батька. Ще одна версія існує взагалі, і пов'язана вона із зв'язком Костянтина Романова, князя великого. Цесаревича. Так, цесаревича. І знову таки, які підтвердження зв'язку цього Агафії і князя? Звичайно, вони зараз видаються малоймовірними, але як засвідчують петербурзькі вчені, що справді Костянтин знав родину Енгельгартів, він приїздив, і, можливо, такий зв'язок міг бути. Навіть дослідники говорять, що Костянтин не вів себе як цісарська особа. Скажімо, достатньо вільно поводився. Можливо, й дозволяв собі такий, як молода людина, собі такі вчинки. Ви знаєте, якщо говорити про матір, можна, виходячи із досліджень графологів, досліджень метричних книг, звичайно, говорити про батька Тараса Шевченка складно. Напевно, для цього більш серйозні потрібні дослідження. Але у багатьох виникає питання, як кріпак 11-річний серед тисяч міг потрапити в будинок пана Енгельгарта, який просто хлопчина прийшов проситися, аби його відпустили вчитися до дяка. Він потрапляє. Він виїздить у Вільно, а дружина пана Енгельгарта, за свідченням директора Шевченківського національного заповідника Світлани Бжезицької, говорить про те, що свідчення є такі, що дружина Енгельгарта навчила польської і французької мови Тараса Шевченка. Ще один факт. Даруйте, за простого кріпака, навіть талановитого, 2,5 тисячі рублів асигнаціями, які запросив Енгельгарт. Це дуже висока ціна. Це велика дуже ціна. І ще я хотіла би сказати, що таке знову запитання. Чому царська родина так багато заплатила за портрет Жуковського? Тільки тому, що він був вихователем у їхньої дитини? Знову таки, стоїть питання. Але це лише припущення. Це лише припущення. Ми можемо говорити про батьків, про батька саме в такому сенсі. Це лише припущення. Пане Юрію. Тут хочу додати, дуже багато фантазій, багато дуже припущень, які не мають на те документальних підтверджень. Ми сьогодні можемо сказати, коли народилися старші діти. І ви, коли зробите хронологію, то побачите, що там йде період через 3 роки. Так що в тому закономірному періоді Тарас і народився 4-ю дитиною. Не потрапив він просто так до Енгельгарта в козачки. Як йому це вдалося взагалі? Це дід йому допоміг, бо треба десь було дід Іван. Бо треба десь тобто було по батьковій лінії. Тарас був далеко не проста людина, як ми сьогодні дитина, як ми сьогодні говоримо. Це був не посидючий хлопчисько, талановитий. Цікавий, багато цікавився і хотів знати, але він не був в тому руслі, що всі діти. Він не був відмінником, тому що ми сьогодні говоримо. От він вчився дуже добре на 5 чи на 12. Тобто ви вважаєте, що він був бешкетником? Я не сказав, що він бешкетником був. Він непроста людина був. Непроста в своїх, тому він йшов десь ступи шукати, тому він від маляра до маляра ходив. Ми кажемо сьогодні, що там навчала його Софія Енгельгард у Вільно. І як він потрапив до Вільно? Потрапив до Вільно козачком, і Рустемуса почав отримувати уроки тільки за того, що його вночі піймали з свічкою. І після того на стайні Сидорка конюх відшмагав його цими самими військами і побачили, що можна мати від цього зиск. Він же малював козака Платова тоді. І після цього цікаво було б це подивитися, як це так відшмагати. А ви ж розумієте, що таке на штані відшмагати упряжу до коней? Це дуже боляче. Дуже боляче такого маленького хлопчика. Ну, підлітка. Uh-huh. А тут віддати до Рустемуса, так, бо вже малював і цікавився. Вчила чи не вчила? Тоже велике питання польської. А може, Ядвіга вчила його польської?
а не Софія Енгельгард. Щодо якраз таки того періоду, польського періоду, як можна його так назвати. Не можна, це вільно. Вільно, Варшава ще була? Варшава під питанням, у нас немає документальних підтверджень. А звідки тоді в вас таке, ну, чи є в вас підтвердження тому, що його відшмагали, що у Вільно його направили на навчання? Є документи на це підтвердження, і по автобіографії його є. Це все є документально підтверджено і непокупний. Цілу монографію написав про перебування його у Вільнюсі і з тою адресою, і з тою стайнею навіть збереглася десь на кінці 20-го століття, збереглася навіть та стайня в центрі Вільно. Нічого сучасного. А щодо періоду у Санкт-Петербурзі, коли Енгельгард, Павло Енгельгард поїхав до Петербургу, чому там також він здав його на навчання до Малера? Зиск. Тобто він побачив талант? Звичайно, він побачив, що козачок він ніякий, прислуга він ніяка. Тарас співав козацькі пісні, вон і Енгельгарду по кілька раз треба було кликати його, подати склянку води або запалити вогонь до трубки. І він зрозумів, що козачок він ніякий. А хтось собі уявляє, що він отак взяли 2500 рублів асигнаціями, заплатили за простого кріпосного. Це були сумасшедші гроші в той час. Ну, на той час це гроші. 30 душ – це маєток і 30 душ – селян. Так, звичайно. Але перш ніж, ніхто не хоче казати, що перш ніж погодитися, заплатити такі гроші, зараз я скажу ще за ці, що царська родина платила, Шевченку дали екзамен. Він повинен був виконати певне завдання, і це оцінив Вілігорський, Жуковський, Брюлов і так далі, вони це оцінили. Жуковський давав. І вражаючи, ми не знаємо, яка це відповідь була, документу не збереглося, але що такий екзамен проводився, бо вони викупляли не тільки Шевченка. Наприклад, тих самих братів, трьох братів Ткаченків, знайомих Шевченка, також викупили з кріпацтва. Саме ця група людей, скажімо так. Звичайно, це були такі благодійники, вони всіх талановитих людей. Щодо царської родини, які вона гроші великі заплатила, ну, по-перше, 40% від загальної суми, а по-друге, тільки заплатили тоді, коли вже Шевченко мав відпускну. То вони заплатили чи не заплатили? Ну, скажу так. Через три дні після викупу. Ми можемо говорити про геніальність, але говорити про геніальність 11-річної дитини тут дуже сумнівно. Говорити він не був 11-річним на час викупу. Він не був. Звичайно, під час там... того, як він потрапив до пана Енгельгарта, і говорити про відмінника чи невідмінника, я думаю, пан Енгельгарт практичний зиск мав, звичайно, а покарати свого... Козачка він міг добряче, бо той не приніс йому вчасно вогню для цигарок. Це теж можна було. Дуже багато загадок щодо Шевченка. І говорити сьогодні чітко, надзвичайно складно, це мають робити справді науковці не за припущеннями, це мають робити науковці, власне, за документами, яких, на жаль, багато не збереглось. Дуже така серйозна робота робиться шевченкознавцями саме із національного заповідника. Власне, про матір свідчить саме спеціаліст Світлана, заступник директора, і вона стверджує, що в метричних книгах це є. Щодо батька – це припущення, звичайно. Щодо батьків. Тут ми можемо говорити, ми можемо сперечатися, але багато є питань. А відповідей ми можемо припускати, а відповідей, на жаль, немає. Помилка може бути точно так само. В п'яному угарі Піп чи Дяк написав там Агафія замість Катерина. Чому ми не хочемо точно так само? Ну це ж два різні імені. Все ж чекайте, а скільки Шевченків було в селі? Тоді ви знаєте, скільки було Шевченків в селі? І помилка могла абсолютно вкраститися. І на цьому будувати гіпотезу, що там, от, ну куди нам, бідним цим хахлам, та й до таких високих родів. Ну, не треба ж так принижувати. Я розумію, що сестра була. Але куди нам без Енгельгартів, без великого князя Костянтина Павловича?
Та де? Бо хіба ж таланти немає ні Франка, ні Лесі Українки, ні Франко. А вже ж є, і але... І Франко, і Лесі мож... Українка з багатого роду, достатньо заможнього. Франко не є з багатого роду, скажімо, син коваля. Я розумію, який досяг і став науковцем, і став політиком, і став творчою особистістю, реалізувався на повну міру. Які і ще? Зрештою, він не був бідним. Він не був, бо не був, будучи бідним, він не мог би, не міг бути би депутатом австрійського парламенту, даруйте. Але то вже Франко. Питання тут двічі звучить фраза «багатий, бідний», то все відносне. Я багатий чи бідний? Якщо без хатька, то я багатий, а якщо дивитися за Ахметовим, то я взагалі злидня. Ну, повертаючись до Шевченка, пані Оксано, таке запитання. Ми знаємо з біографії Шевченка, що він був дуже, мав такий хист до зваблення. В нього було дуже багато жінок. Дивлячись відеоматеріали, фільми, читаючи біографію, якісь там статті, дуже багато жінок, він просто міг звабити будь-яку. Паночка, селянка, без різниці. Чому? Як ви думаєте? Як на мене, справді, Шевченко мав багато жінок. В якому плані? Знову-таки, це припущення, але в щоденнику він... В щоденнику власному і за спогадами, за листами, справді Шевченко користувався такою посиленою увагою жіноцтва. А він був неординарний. В петербурзьких салонах міг говорити російською мовою і водороз перейти до української мови і заспівати українською. А жінки ж люблять неординарних, не таких, як всі. І, ну, давайте скажемо, що Шевченко справді був гарним чоловіком, молодим чоловіком. Шевченко естет, Шевченко, як би то, займався багато самоосвітою і ще дуже багато давала оточення. І якщо говорити про його жіночі вподобання, то вони дуже широкі. Від першої любові, про яку вже так усталено, вже говорять, Оксани Коваленко. Так. Дівчинки з села, яка часом десь приголубила, часом заспокоїла, то далі в Шевченка, я собі навіть виписала, для того так було багато, це і полька Ядвіга Гусиковська, і німкеня Амалія Клоберг, і українка Надія Тарновська, і княжна Варвара Ріпніна, і донька священника Феодосія Кошиць, і актриса, перепрошую, з Нижнього Новгорода Катерина Піунова, і Харитина Довгополенко, і Ликерія Полусмак. Остання. Так, остання, не остання. Є ще інформація, що у Шевченка було таємне весілля. Знову таки, за інформацією, яку подає директор Шевченківського національного заповідника Світлана Брижицька, у Шевченка було таємне весілля. І начебто документи, власне, про це десь знайшов Олег Вареник, петербуржець, родом із Черкащини. І начебто весілля таємне було за, ну, днів, може, більше, 10, трошки, може, більше, пан Ігор, можливо, конкретизує, до смерті Шевченка. Це була Анна Шарикова, теж, по суті, сирота, яка, ну, припала до серця Шевченкові на схилі літ. І начебто існують такі документи, що він був одружений. Але я знов-таки кажу, це як версія директора Національного Шевченківського заповідника. Пане Ігор, можливо, свою версію має. Ви маєте якусь іншу інформацію? Ну, я користуюся, і всі, що я писав тут переді мною, це є документ, на який я можу послатися, чи архів, справа і так далі, де можна перевірити. А версія, то є версія. У мене може версія бути, що він літав в космос.
Ну, на той час це точно було неможливо. Справді, це справді фантастична, але версія. Докажи. Ну, десь існують які документи. Покажіть ці документи, я тоді погоджуся, що це було. Пані Світлана, заступник директора, якраз дає інтерв'ю за 2016 рік. Я думаю, що доречно було би звернутися, якщо настільки поважна особа дає свою інформацію, відповідно, можна було звернутися і отримати більш говорити про документальні свідчення. На сьогодні я лише кажу одну із тих інформацій, яка до мене потрапила, як до літературознавця, про те, що ви говорите. А те, що Шевченко справді мав успіхи жінок, це ж добре. Це говорить про те, що ним цікавились. Це про те, що в нього була родзинка. А вже інший бік, напевне, те, що він щастя це не приносило. Щастя це йому не дало. Хотілося, як він говорив, мати хатинку і садочок, і дружину, і діток. Оце, напевне, було б велике щастя для поета. Так. Пане Ігорю. 30 секунд. Молода людина, симпатична людина, талановита людина, яка може і розвеселити, і жарт сказати, і анекдот сказати, і чарку випити, і потанцювати, і поспівати. Звичайно, що користувався популярністю в жінок і дівчат. І в цьому нічого немає поганого. Мабуть, було б погано, якби він не користувався популярністю. Це було б дивно. Дивно, так. Це було б дивно, так. Це точно. Пане Ігорю, таке запитання. Під час другої подорожі Шевченка на Україну в 1845-му, в грудні, він дуже сильно захворів. В той же момент він пише свій заповіт. Чи могла людина, молода людина, захворіти так, що навіть дійшло до того, що він писав заповіт і написав свій заповіт? Так, звичайно, це досить неординарно, у 31 рік написати заповіт. Треба трошки таку маленьку преамбулу. Він тоді був членом археографічної комісії, яка збирала матеріали за завданням генерал-губернатора київського. І Полтавського, він мандрував Україною по всіх містах. Ну і перш за все, що я ночувати десь треба було, що являли собою ці поштові станції. Для мене, для лікаря, це були розсадники всіх можливих і неможливих хвороб. Там, якщо читати спогади, чи мемуари, чи епістолярну спадщину багатьох, наприклад, Афанасія Чужбинського, його сучасника, Блохи, Щурі, Воші, Таргани і так далі, це все сприяло тому, і це в цьому треба було ночувати, сприяло тому, щоб так чи інакше захворіти. Якщо б не захворіти, це також було б ослаблений імунітет, безсонні ночі. Так, ще звичайно, треба це все також сприяло до нерегулярне харчування. І він захворів тифом, висипним тифом, приїхав до Козачковського, він їхав в Київ отримати гроші, повернувся, заїхав до Козачковського, лікаря Козачковського, товариша його. В Козачковського був ремонт, він відправляє до Самойлова, і там в 22 числа криз. Висока температура, так як я собі сьогодні уявляю, і від Самойлова Козачковський його забирає до себе, і в ніч на 25-те, на Різдво, пишеться заповіт. Той якимось, ну він заповітом тепер вже став, пізніше став, але як умру, то поховайте, так воно і звучить. По суті, було це свого роду прощання з життям, скажімо так. І навіть не прощання, а своєрідне такий пункт за пунктом, як він бачить себе і в майбутньому. Він, Україна, майбутнє. Так, оце якраз про це говорить. Це була не тільки це своє «я», тому що це заповіт особисте було, але це програма дій майбутнім поколінням. Тобто такий меседж. Тому цей вірш користувався дуже великою популярністю і серед українців, і тих, які любили Україну, і серед тих, які не любили Україну. В тому числі і чорносотенців, наприклад, в Києві. Чому так? Ну, така популярність народу. Нічого собі. Це преса чорносотенська київська, наприклад, засвідчує. Пані Оксано, таке запитання. Трохи пізніше Шевченко знайомиться з членами Кирила Мефодіївського братства. Він
спілкується з ними, а на тлі цього спілкування виходить дуже багато робіт. Він дуже багато працює, поетичних робіт. Але при цьому всьому він не став членом братства. Чому? Взагалі як? Він розділяє ідеологію братства, він навіть в деякій мірі навіть як натхненником став деяких позивів братства, можна так, сказати. Я би але... трошки конкретизувала. Справді, Кирило-Мефодіївське товариство – це таємна політична організація. Перша українська. Так. Перша українська. Але засновниками був Білозерський, Гулак і Костомаров. Шевченко не був засновником. Ні. Далі а взагалі це товариство об'єднувало десь більше 100 чоловік. Ви знаєте, як на мене, справді, Шевченко поділяв програмні засади цього товариства. Це рівність, це братерство слов'янських народів, це відміна кріпацтва, це виступи проти засилля панського. Але, як на мене, Шевченко в цей час романтик швидше. Не забуваємо, що Шевченко – поет. Він поділяв, але радикальними його погляди не були. Як на мене, причина, напевне, він митець. І в цьому його власне ставлення, власне його позиція. При тому не треба применшувати. Хіба так важливо, чи був він членом цього товариства, чи не був. Головне, що він не менше постраждав. Якщо Костомаров кілька років був засланий в інше місто і спокійно, хоча теж відбував покарання, і Пантелеймон Куліш відбув в Самарі 2 роки, повертається. Тарас Шевченко 10 років був в засланні. Розумієте? І всі ці 10 років друзі намагалися його витягти. Звичайно. Але, як на мене, Шевченко романтик. І ось оці бачення і реалізація в Шевченка митця не сходили десь. Бачення, як вийти з цієї кризи. Адже справді Кирило-Мефодіївське товариство, це історики підтверджують, воно не ставило собі за мету насильницьку зміну влади. Я думаю, що Шевченко в цій ситуації подився справді як митець, не як політик. І не радикал. Як я так думаю? Він не був радикалом, хоча ми бачимо, там деякі є спогади, що він дивився на світ через червоні окуляри, він вже на засланні, але він же мав 3 літа написані, так. Це досить такий суттєвий вклад був. Вся суть полягає в тому, що недоведена третім його участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Розумієте, самі і братчики трошки оберігали, вони прекрасно розуміли, хто такий Шевченко. І провокатор розказав, Петров розказав, що так, говорили про Шевченка, але він самого Шевченка там не бачив. І не могли довести, що... А то, що він був членом, та певне, що був. Правильно ви сказали, він поділяв всі погляди братчиків. Я би хотіла ще додати, чому пан Ігор говорить, що треба довести, але справа в тому, що 6 томів, які третій відділ царської поліції напрацював щодо Кирило-Мефодіївського товариства, з них залишився лише 1 том. За радянської влади 5 з них було знищено. І тому сьогодні говорити дуже складно. І доказів, власне, документальних бракує, тому що 5 томів у справі Кирило-Мефодіївського товариства знищено. Залишився лише 1 том. Радянська влада так довго так любила Шевченка, що десятки років не могли видати вже підготовлені 3 томи по Кирило-Мефодіївському братству. І мені здається, краще щодо радянської влади. Радянській владі дуже зручно було робити поета-трибуна, поета-солюка, поета-борця і тільки. А якраз в Кирило-Мефодіївському братстві, можливо, Шевченко не був отим типажем, який, власне, формувала в читачів, взагалі в інтелігенції радянська влада. Там потрібен був більшовик свого роду. І вони якраз робили з Шевченка такого – селюка, борця і так далі. Ось такий селянський поет в шапці, в кожусі. А причини і результат. Так, документів немає. Пане Ігорю, таке запитання. Взагалі, як… пов'язується життєвий шлях Шевченка з Миколаївщиною. Що було, де, чи бував він в нас і де саме? І що він зробив, можливо, з кимось спілкувався,
Як він вплинув на Миколаївщину? Він вплинув на Миколаївщину так само, як і на всю Україну, на всіх українців. А саме на нас? Є версія, але я буду користуватися не версією, а тими свідченнями, офіційно біографічними матеріалами. На Миколаївщині він не був, хоча там довгий час в пресі появлялося, що він побував в Голосковому і спогади Яшовського. Це фантастика. Яшовський хотів себе в Львові трошки інакшому світлі показати і згадав, що написав, що так і так, він був маленьким, зустрічався з Шевченком. Є версія, що Шевченко був у родичів, своїх родичів у Новобузькому і районі. Він приїжджав в 45-му році. Але це також тільки версія і спогади родичів. Це нічого немає, ніяких документів немає, хоча дуже воно підходить під документи, але фактів немає. Друзів, так, дуже багато друзів було, які перебували на Миколаївщині, щоб так сказати зразу, більше 50 безпосередніх з ними, ну, наприклад, Щепкін Михайло, Соленик артисти, брати Бальмени, Яків і молодший його брат, Кухаренко, Башилов, Марченко, яка допомагала йому останні кобзари в Ковалівці, наприклад, і про неї дуже мало згадують, і письменниця в свій час навіть дуже популярна була в Російській імперії. Це ціла когорта військових, наприклад, той самий за заслання Бутаков Олексій і його брат Іван, якого чомусь не згадали, хоча публікація є, яким він зустрічався в Петербурзі з Іваном, братом Олексія, не згадано було. Моряків, інших лікарів, тому чи військово-флотських лікарів, які проходили тут стажування, потім брали участь в Кримській війні і зустрічалися з ним у Астрахані. Більше того скажу, Олексій Петров, Устим Петров був командиром того човна, Кусового човна, який з Новопетровського укріплення переправляв Кусовий. Далі можна подивитися, це з проломним днищем для того, щоб транспортувати рибу живою. Оце Каспійське морем від Новопетровського укріплення до Астрахані. Вони плили 3 дні через море. І там же його зустріли багато моряків, флотських лікарів, які допомагали йому перебути в Астрахані. І потім вже подальше і в Петербурзі. В нас вже залишилося дуже мало часу, тому наостанок. Ваша особиста думка, кожного з вас, ваша особиста думка, яким мають бачити українці, сучасні українці, яким мають бачити Шевченка? Пані Ігорю, будь ласка. Мають бачити його таке, як вони їм підказує їхня душа, їхнє серце підказує. Не як користуватися якимись сумнівними версіями, а користуватися тою біографією, тим життєвим прикладом, тією творчістю, і малярською, яку ми сьогодні менше згадували, і письменницькою, російських творів також поезії, і українських поетичних творів. Це зробить справді те, щоб побачити Шевченка таким неповторним, таким оригінальним, як він є насправді в історії. Пані Оксана. Я хотіла би сказати, що сьогодні відкривається великі можливості для вивчення Шевченка, його біографії, його творчості, справді незаангажованої. На жаль, єдине, чого бракує, це документів. Ми можемо справді висловлювати версії, і в цьому теж немає нічого поганого. А яким я бачу Шевченка, я би сказала словами Івана Драча, якщо дозволите. Так, будь ласка, Драч. Скиньте Шевченка шапку та ще дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка і відчайдуха зуха. Я би хотіла, щоб Шевченка бачили таким. Живою людиною, оригінальною, творчою, який мав світлий, але дуже складний шлях. І реалізував себе і в малярстві, і в поезії. І саме вбачаючи Шевченка живою людиною, з плоті і крові, як я говорила, Шевченко для нас стане ближчим, зрозумілішим. І Шевченко від того не страждає.
Які би версії не існувало, поезія Шевченка вічно жива, бо це дух народу, бо це дух нації. Що ж, дякую вам, що завітали сьогодні. Маю надію, що наші глядачі побачили і почули щось нове для себе. Ще раз дякую вам, що завітали. А з нашими глядачами я прощаюся. Вдалого вечора. Читайте сьогодні Шевченка. На все добре.